Так, абсолютно. От якраз у нас парна кількість, чудово. Мені це подобається. Значить, отак в парі. Йдемо спочатку вперед. 6, 2, 3 йдемо вперед, 7, 8 назад. Раз, так. Раз, 2, 3, да, 2, 2, 3, 3, 2, 3, да, 4, 2, 3, 5, 2, 3, да, 6, 2, 3 назад, 7, 2, 3, да, 8, 2, 3. Це перше коліно, перше частина танців. А на другу робимо так. У нас є зовнішні ноги і внутрішні ноги. Зверніть увагу, у хлопця ліва нога зовнішня, у дівчини права нога зовнішня. От, зовнішніми ногами, внутрішні – це от ті, що поряд стоять у хлопця і дівчина. Так? Дівчина. От, значить, зовнішні ноги назовні, всередину повний контакт. Повернулись на раз, два, три. От, тепер зовнішні ноги помінялися. У хлопця стала права, а у дівчини ліва. Але тільки зовнішні ноги працюють. Тепер всередину назовні, повернулись. Назовні всередину, повернули, всередину назовні, повернули. Контакт ніг, я маю на увазі. Так, ну давайте я з кимось покажу, щоб було очевидно. От. І, так, значить дивіться. Робимо назовні, ні, оце середня, внутрішня, а треба зовнішня. Так. Назовні всередину, повернулись. Бачите, повернулися, коли повертаємося, що ми робимо? Ми міняємо положення рук. От, руки праві були зверху, повернули, стали ліва. На раз, два, три. Раз, два, три повертаємося. Раз, два, три. От, пробуємо. Назовні, всередину, повернули, всередину, назовні, поверну. Назовні, всередину, повернули, всередину, назовні, поверну. Тільки зовнішні ноги. Розуміло? Так, пробуємо на підмузику. Раз, два, три, і Thank you.